Ефір триває. Ігор Сирота, генеральний директор «Укргідроенерго», долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Ігорю. Добре, вітаю. Інформація про те, що Каховська ГЕС фактично припинила своє існування, з'явилась ще вчора. На сьогоднішній день що відомо про стан конструкції? Тому що зранку до нас вмикався представник Херсонської військової адміністрації, говорив, що вночі були пошкоджені ще якісь частини ГЕС, і потік води, він посилився і збільшився. Чи можете ви підтвердити цю інформацію? Звичайно, ми спостерігаємо за руйнуванням нашої станції з 3-ї години ночі минулої доби. І ми бачимо, що розмиви, вони збільшуються. Якщо ми бачимо, станція, ми більш ніж переконані, що був взрив всередині станції, в патерні і в машинному залі. Станція розламалась навпіл, пів станції вже під водою, друга половина теж вже, ми бачимо, сповзає в нижній б'єв. З лівої сторони ви побачили, якщо ви бачите картину, з лівої сторони, тут де є станція, там є бетонна плита внизу. Від того залежить, наскільки вона пошкоджена. Якщо вся висота водозливної пошкоджена, то звичайно, що спрацювання водосховища буде максимальне. Якщо ж залишилися якісь елементи висотою хоча б 2-3 метри, то якась частина води залишиться в Каховському водосховищі. Але поза станцією є водозливна гребля, вона земляна, і там відбувається розмив. Там немає жодних бетонних конструкцій внизу, і тому буде відбуватися розмив. Правда, там не велика ширина, і вода буде спрацьовуватися, звичайно, до більш нижньої відмітки. Ми за цим спостерігаємо. Ми бачимо, що Каховське водосховище упало в рівні на 2,5 метри. В Херсоні підняття води 5 метрів. Ну, ще ця доба буде підніматися в Херсоні, хоча рівень уже в Каховському водосховищі, якщо вчора ми спостерігали спрацювання від 30 до 40 сантиметрів, сьогодні ми бачимо, що це 5-7 сантиметрів. Тобто спрацювання Каховського водосховища дещо, скажімо так, призупиняється, але воно буде все одно. Це, тобто, про що це говорить? Що спрацювання буде не за 4 доби, а все-таки розтягнеться в часі. Воно не буде вже, може, нести таких катастрофічних наслідків, але буде, може, розширятися зона підтоплення. Буде розширятися зона підтоплення. Тобто не висота підтоплення, а ширина підтоплення. Але ми за цим спостерігаємо, будемо дивитися. То, що станція зруйнована 100%, ми це вже розуміємо. І те, що я вчора і говорив, сьогодні можу підтвердити. Відновленню вона не підлягає. А що відбувається під водою з тією частиною греблі, яку ми не бачимо? Чи є в нас хоча б теоретичні розрахунки або моделювання того, чи витримає ця частина такий потужний натиск води, чи вона може бути зруйнована? Що ми, які сценарії розвитку подій можливі? Ну, все буде залежати від того, що ми сьогодні не бачимо. Це від характеру, скажімо, взриву. Скільки було тротило і саме на яких відмітках була вона закладена, цей тротил. І ми сьогодні не бачимо характеру розрушення саме підводної частини. Ми будемо надіятися, що вона не розрушена, є бетонна плита, на якій стоїть станція. Будемо мати велике сподівання, що вона не розрушена. Тому що якщо вона розрушена, то тоді, звичайно, спрацювання Каховського водосховища буде максимальне. А чи відчують вплив руйнування Каховської ГЕС жителі не лише Миколаївської, Херсонської і Дніпропетровської областей, а й інші українці? Ну, дивіться, звичайно, це все має наслідки різного характеру. В першу чергу, ті області, які ви назвали, вони відчують щодо екологічної катастрофи, вони відчують дефіцит води, яка буде спостерігатися в перші часи. Ось. І нам потрібно, ми сьогодні розробляємо з проектним інститутом уже попередні проектні рішення, що потрібно, як робити, які перемички, що потрібно робити для того,
як тільки відбудеться деокупація, щоб ми швидко перекривали оцей проран і могли зупинити витікання води з Каховського водосховища. Сьогодні, вчора було прийнято рішення, і прем'єр дав доручення нам, щоб ми розробили новий баланс і спрацьовували менше води з верхніх водосховищ, які у нас є перед Каховським. Для того, щоб, звичайно, спрацювання менше води, значить і менше електроенергії, це теж буде відбуватися. Ось, але буде просьба до наших сусідів, щоб вони розширили до нас експорт, і щоб не 1000, а 2000 мегаватт, щоб ми могли забезпечити своїх людей електроенергією. А тим часом ми накопичили воду, що коли буде потрібно заповнити Каховське водосховище, щоб ця вода була максимально, максимальному рівні в цих водосховищах, які знаходяться перед Каховським. Тобто фактично ми маємо таку ланцюгову реакцію впливу підриву Каховської ГЕС і на стан наших інших гідроспоруд, на кількість води, на обсяги виробництва електроенергії і в глобальному сенсі на ринок електроенергії всередині країни. О, якщо сказати у відсотках, скільки від обсягу, який ми виробляли на наших ГЕС електроенергії, ми втратили на цю мить? Ну, Каховська водосховище, Каховська станція, вона з жовтня місяця минулого року не в енергосистемі, тому що там військові знаходилися, це був виключно військовий об'єкт, вони виключили її з мережі, і вона в енергосистемі не працювала. В принципі, якщо гідроелектростанції в рік виробляють 10 мільярдів кіловат-годин, то Каховська станція, це її частка була від 1,5 до 2 мільярдів кіловат-годин. Тобто ми розуміємо, що це приблизно десь від 8 до 10% залежить, який паводок був. Ось. Якщо ми беремо в загальному балансі, це вроді би невеликий баланс, там 1%. Але якщо ми говоримо сьогодні, що треба буде нам якимось чином закумульовувати воду, значить нам потрібно буде і зменшити виробіток і на цих станціях. Але ми будемо дивитися, як буде розвертатися події, як буде відбуватися деокупація, коли нам буде потрібно акумулювати воду. Ми це відпрацьовуємо і сьогодні, і з НЕК. Ми сьогодні це відпрацьовуємо із Міністерством енергетики. І от якраз у мене питання про майбутнє, коротке питання. А чи є сенс будувати нову Каховську гідроелектростанцію? Скільки часу може піти на це? Ну, звичайно, що дивіться, нам в будь-якому випадку потрібна станція, тому що ми розуміємо, Каховське водосховище – це в першу чергу, ви бачите, які наслідки несе по водопостачанню Херсонської, Запорізької, Миколаївської області. Ми ж бачимо, як буде, ми побачимо наслідки після цієї екологічної катастрофи для сільського господарства, для промисловості. Це і, звичайно, питною водою. Тому, в першу чергу, воно виконувало роль Каховське водосховище і станції, яка була як буферною для водопостачання цих областей. Плюс Каховська гідроелектростанція, вона регулювала саме альтернативні джерела, які почали розвиватися в Каховці, мається на увазі в Херсонській, Миколаївській області, це сонячні панелі, це вітрова генерація, і для них потрібно саме регулюючі потужності, саме цю роль виконувала Каховська станція. Звичайно, що ми вже сьогодні розробляємо проекти і дивимося, що потрібно зробити і яким чином швидко добудувати. Але реалізація такого проекту – це мінімум 5 років. Дякую вам дуже. Ігор Сирота, генеральний директор «Укргідроенерго», з нами був на зв'язку.